Вітаю, час новин. У студії працює Марія Котенко. Сьогодні останній день оформлення послуги газового депозиту. 266 жителів Тернополя та Тернопільського району уже скористалися цією послугою. Вони купили газ за літньою ціною на опалювальний сезон. Це 5 гривень 99 копійок за метр кубічний. У вересні він коштував 6 гривень 14 копійок. Про це повідомила заступниця директора підприємства «Газпостач» Галина Голоюха. За це зробили, як це зробили та які документи для цього потрібні, дивіться далі. У черзі на оформлення газового депозиту тернополянин Віталій Гаврилишин. Чоловік розповідає, у зимовий період використовує близько 300 кубометрів природного газу. Статистика показує, що зимою, як правило, газ дорожчий, тому я вирішив по тій ціні, що зараз держава пропонує заплатити за той газ. Оформивши усі необхідні документи, Віталій Гаврилишин додає. Я планував заплатити за 1000, але вони просять розписати по місяцях, це на 6 місяців. Кожен місяць, скільки я планую спалювати. Ну, то я тоді по 200 купів розписав на кожен місяць, вийшло 1200. І ну, то в поясненні є, що якщо ціна буде дешевшою, то ті гроші не пропадуть, а на кінець того сезону, на який був заключений договір, держава перерахує ті гроші і поверне мені назад. Богдан Фізер – пенсіонер. Каже, оформити газовий депозит вирішив, аби зекономити на оплаті комунальних послуг. Ми пенсіонери, то рахуємо кожну копійку. Я прикинув так, що десь із 100 кубів, скільки там значить, виходить, десь 10 гривень вигода. Заступниця директора з постачання та обліку газу підприємства «Газпостач» Галина Голоюха розповідає, кожен споживач може закупити до 25 тисяч метрів кубічних природного газу. За її словами, якщо людина зекономила і не використала закуплений газ, їй на 1 квітня буде проведено перерахунок. Кошти або повернуться за заявою, або зарахуються на її особовий рахунок. Якщо замало вона цього газу замовила, то ну, решту газу вона буде докупляти по ціні, яка буде діяти на момент, коли вона споживе цей газ. Якщо ціна буде нижча, ніж закуплений газ, споживач може звернутися з заявою до нас і отримувати газ по ціні по спецобов'язках, яка діє для всіх. Але ці кошти він повинен додатково оплачувати, тому що кошти, які сплачені за газовий депозит, вони йдуть цільово тільки для цього газу, який він закупив. Заступник начальника відділу розрахунків Мирослава Заєць зазначає, аби оформити газовий депозит, треба мати угоду на газопостачання. Якщо в людини є договір на газопостачання, то тільки підходить особисто власник своїм паспортом, ідентифікаційним кодом. Ми даємо йому інформаційну картку для ознайомлення. Якщо він згідний з умовами, прописує нам кількість кубів, ми друкуємо додаткову угоду на до типового договору і підписує, проплачує, та й все. Якщо в людини немає договору, має принести до нас документ на право власності на помешкання, там квартира, будинок, дача, немає значення, і плюс паспорт і ходи. За словами Мирослави Заєць, газовий депозит споживачі можуть оформити до 25 вересня включно. Продовжувати встановлений термін дії проекту не будуть. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Анастасія Чечко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. В області із 187 тисяч споживачів послугою «Газовий депозит» скористалися 23 особи, повідомив заступник директора товариства «Тернопільоблгаз» Володимир Цебак. В Україні програма «Газовий депозит» стартувала 23 серпня, а в Тернополі 9 вересня, повідомила Галина Голоюха. За її словами, скористатися цією послугою раніше не могли, бо «Тернопільміськгаз» не мав підписаної угоди з «Нафтогазом України». Сьогодні у Тернополі стартує триденний фестиваль «Бібліофест». Розпочнеться він о 10-й годині в Українському домі «Перемога». Там встановлять рекорд Тернополя – найбільша колекція артбуків, виготовлених бібліотекарями.
Ми працювали протягом 9 довгих років, 12 бібліотек, ми створювали артбуки. І ви знаєте, якось було приємно, тому що ми маємо 69 артбуків. Аналогу немає, і ми, як Тернопіль, маємо розказати всій Україні, що бібліотеки наші особливі, вони змінюються. І ми подали заявку на встановлення рекорду. Ну, звичайно, ми зірок не хапаємо, спочатку ми хотіли, щоб місто про нас знало, але нам приємно... Новина, тому що нам зателефонували з Києва. Вони готові приїхати підтвердити цей рекорд. Цьогоріч це 9-й бібліофест, який проводять у Тернополі. У перший день фестивалю в Українському домі «Перемога» працюватимуть інтерактивні майстерні, виставки, дефіле, відбуватимуться літературні батли. У них візьмуть участь тернопільські письменники і читачі. Майстерні всі об'єднані єдиною тематикою, єдиним меседжем – це просування читання, читати – це модно, це тренд, письменники, автори, видавці. Тобто буде працювати літературна майстерня, де буде Ірина Мацько писати казку з дітками, де буде Ніка Нікалео презентувати свої книжки. Поряд буде працювати бібліомайстерня, яка в нас еко, будуть розписувати книжку «Бібліофест», будуть розписувати печення, поряд буде майстер етно, де будуть майстрині робити ляльки-мотанки, де будуть мати невеличку приватну колекцію. В нас буде художня майстерня, будуть виставлені роботи дітей, і водночас хлопчик буде наживо малювати. Пам'ятки з триденною програмою бібліофесту тернополяни та гості міста зможуть отримати сьогодні о 9:40 в Перемозі під час відкриття фестивалю. І на завершення випуску погода. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, без опадів. Вітер південно-східний від 2 до 5 метрів за секунду. Температура повітря в день від 16 до 20 з позначкою плюс, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. У мене все. Наступний випуск новин дивіться уже о 8 годині.